Роман сказав, 20 років музей, з них 10 років війни, з тих 10 років ми трохи не в той бік йшли, трохи не то робили. І нам, певне, треба було 24 лютого, щоб ми зрозуміли, що ми маємо робити. Що кожен клаптик землі і Крим – це Україна. Що Бог і Україна – це єдині. Що оцей тримаємо стрій не лише в армії, а в духу і в українстві має бути і мертвим, і живим, і ненародженим. Ми до того довго йшли. Ми довго йшли до тої зустрічі з вами. Ми довго, поки на горі зійшлися зірки, поки сконтактували наше керівництво, і ми нарешті зійшлися. Але ми зійшлися. Ми зійшлися з полком, ну, спочатку з нашою теробороною, ми великі друзі. Ми рахуємо, що ми разом тримаємо стрій, бо ми в одному напрямку дивимося. Ми неймовірно дякуємо Богові, що в переддень неймовірних свят ми разом з вами. І я складаю до Бога свої молитви і уповання, щоб на другий в переддень покрови були ще інші бригади, котрі на фронті разом з Виговським. І найбільше досягнення буде наше, як вже о той день, коли ми всі зберемося, цей день буде під переможним небом України. Це найбільше буде наше досягнення. А зараз я просто хочу вам вклонитися. Подякувати за те все, що ви робите. За те, що ви є тим омофором, що тримає небо. За те, що дякуючи вам, ми можемо спокійно тут говорити про Виговського. Ми можемо робити експедиції. Ще сьогодні я хочу подякувати Міжнародному легіону, котрий теж є серед нас. Вони є представники, котрі нас підпирають. Вони нам допомагають. І як казав пан Володимир, що історія циклічна, а вона буде повторюватися доти, поки ми не зрозуміємо. Все нас буде вертати і кидати в ту точку, де ми зрозуміємо. Але тоді, коли був Виговський, як він переміг, не було нашої держави і не було нашої армії. А нині ми маємо все. Ми маємо свою державу, ми маємо свою армію, ми маємо той незламний дух, котрий за 3 дні нас не положив. І ми виборюємося до нині, і всі зі чудують, як в тій коліді, як то ми ще стоїмо, а ми стояли і будемо стояти. А зараз я передаю слово директору музею, котрий оглядово, щоб зацікавити вас, вам розповість про гетьмана Виговського, щоб ви сотому, хто тут був, переказали і знали, ви особисто, що це єдиний в світі музей гетьмана Івана Виговського. Слава Україні! Слава!